Це одна із заправок у Тернополі. Найпопулярніший бензин А95 тут коштує 35 гривень 84 копійки, 92-й – майже 35 гривень. Ціни на пальне почали зростати майже місяць тому. Щотижня більш ніж на гривню, каже працівник цієї автозаправки Богдан Королюк. Чоловік розповідає, з того часу клієнтів менше. Клієнти дуже реагують, боляче, тому що ціна піднялася. Якість у нас теж хороша, нормальна якість, але ціна зависить. От так всі, кого не спитай, за високо. Ціни європейські, отак люди кажуть, ну може і так і є. Тернополянин Назар заправляє тут автомобіль щотижня. Робота моя пов'язана з тим, що я постійно їжджу по Україні і, на щастя, фірма заправляє, але очевидно, що ціни надто зросли. І якщо раніше я міг заправити 35, то зараз я на той бюджет, який фірма виділяє на день, я можу заправити тільки 30. Ось і все. Тобто кілометраж, який я можу проїхати в день, він суттєво зменшився. Ну і для своїх поїздок теж це відповідно вдарило по бюджету. А це заправка на виїзді з Тернополя. Один із працівників, Ігор Хоптян, каже, за місяць ціни на пальне зросли майже на 5 гривень. Заправитись сюди приїхав Леонід Ванжула. Про підвищення цін чоловік каже так. Раптово дуже піднялася ціна, але я трошки зекономив. Я купив скорше карточки такі в нас є, оці, на топливо такі, паливні, і трошки так зекономив, але вже вони кінчаються. Тому ціна дуже відчутна. Дуже відчутно то і по сімейному бюджету впливає, і по взяв з собою пару гривень, дивлюся, вже нема. Також на цій заправці зупинився Михайло Сидорчук. Чоловік приїхав з Ужгорода. У мене частково на електриці, то трошки легше мені, а ті, хто їздять постійно, то десь до 20% попадають на різниці палива. На зростання цін на пальне впливають декілька факторів. Один із них – зниження курсу гривні, каже голова бюро комплексного аналізу Сергій Дяченко. А у нас практично все пальне імпортне. Ну, дуже невеличку частку пального ми забезпечуємо самі з Кременчуцького МПЗ. А основний у нас постачання здійснюється за рахунок імпорту, причому 70% – це з Білорусі, з Мосульського МПЗ. І другий фактор, що серйозно подорожчало нафта на світових ринках. До 90 доларів – це фактично повертається ціна до рівня 2015 року. Тут є ще третій фактор, такий носить спекулятивний характер, заяви президента Білорусі про можливе обмеження постачання пального в Україну. А оскільки це суттєві обсяги ринку до 70, наприклад, по деяким видам пального, то це також може впливати на зростання попиту. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.